Так, шановні члени комісії, сьогодні ми розпочинаємо чергове засідання конкурсної комісії обласної ради для проведення конкурсу на заміщення вакантної посади керівника обласної дитячо-юнацької спортивної школи. На засіданні комісії присутні 4 члени комісії з 7. Відповідно до пункту 10 нашого положення, комісія правомочна вирішувати всі питання, які є в її компетенції. Тому пропоную розпочати засідання нашої комісії і перейти до затвердження порядку денного засідання комісії. На порядку денному засідання комісії пропонуються наступні питання. Перше – про порядок денний засідання конкурсної комісії обласної ради. Друге питання – про розгляд документів, поданих на участь у конкурсі на посаду директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи та допущення або недопущення претендентів до участі в конкурсі. Третє – про проведення конкурсу на посаду директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи. І четверте питання – різне. Чи будуть у членів комісії пропозиції зауваження до проекту порядку денного? Немає. Тому я пропоную затвердити порядок денний засідання нашої комісії за основу і в цілому. Хто за? Одноголосно. Отже, переходимо до питання порядку денного про розгляд документів, поданих на участь у конкурсі на посаду директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи та допущення або недопущення претендентів до участі у конкурсі. Слово передаю Олені Олексіївні Кузьменко. Подані Хомюк Наталії Миколаївною та Підуну Дмитром Леонідовичем документи відповідають визначеним порядком вимогам. І претенденти Хомюк Наталія Миколаївна та Підубний Дмитро Леонідович відповідають кваліфікаційним вимогам до посади директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Відповідно, прошу допустити їх до участі в конкурсі. Так, чи будуть у членів комісії запитання до Олени Олексіївни? Немає. Немає, так? Тобто маємо два претендента. Два претендента, їх можна вважати учасниками. Так. Маємо двох учасників. Фактично документи відповідають усім встановленим вимогам відповідно до нашого положення. Отже, пропоную допустити за результатами розгляду документів Піддубного Дмитра Леонідовича до участі у конкурсі на посаду директора ОДЮСШ. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. Також пропоную допустити Хомюк Наталію Миколаївну до участі у конкурсі на посаду директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи та вважати її учасником. Хто за? Одноголосно. Отже, шановні члени комісії, ми вирішили допустити Хомюк Наталію Миколаївну та Піддубного Дмитра Леонідовича до участі у конкурсі на посаду директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Переходимо до наступного питання порядку денного про проведення конкурсу на посаду директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи, і який передбачає провести співбесіди із учасниками конкурсу. І перед тим, як ми будемо закликати учасників конкурсу, я пропоную встановити регламент нашої роботи. Пропонується для співбесіди для кожного учасника 7 хвилин, для запитань кожному учаснику до 10 хвилин і для обговорення 5 хвилин. Чи будуть якісь інші пропозиції? Немає. Тому пропоную проголосувати і встановити від запропонований регламент роботи нашої комісії. Хто за? Одноголосно. Так. І так, Інна Володимирівна, запросіть, будь ласка, Хомюк Наталію Миколаївну для участі у співбесіді. Добрий день. Наталія Миколаївна, сідайте. Так, порядок роботи у нас наступний. Зараз ви маєте
презентувати свою бачення, своє бачення розвитку закладу. Для цього вам дається до 7 хвилин. Після того, як ви завершите свою презентацію, до 10 хвилин питання-відповіді. От, ну і після того будете чекати. Будь ласка. Шановний голово, шановні члени комісії, перше, певно, презентую вперше в житті себе, ну, тому що мене мало хто знає, певно, на сьогоднішній день. Я Хомюк Наталія Миколаївна, я заступник директора спортивної школи, діючий на конкурсна посада, на яку оголошена. От, я працюю в спортивній школі рівно 20 років. От, 10 років я працювала інструктором-методистом, поєднуючи роботу тренера-викладача. І з 2012 року я працюю на посаді заступника директора. Ну, більше скажу, знаєте, я не була готова взагалі до цього конкурсу і не готувалась, і не планувала. Протягом всього свого шляху, який я пройшла в спортивній школі, чесно, відверто кажу, я була на своєму місці, і моє місце дійсно профільного заступника, заступника з навчально-тренувальної роботи. Але на сьогоднішній день склалася така ситуація в спортивній школі, ну, яку я бачу, яку я, тобто, взагалі заступник директора – це аналітик, який аналізує, працює кожного дня з дітьми, з тренерами, з батьками, з адміністрацією, всім. Тобто це якесь, знаєте, таке посередник між керівником, між адміністрацією, між управлінням, між профільним структурним підрозділом, між тренерами, дітьми, батьками і всіми іншими, всіми, хто дотичний до спортивної школи. Ну, але оскільки я аналізую, що відбувається в спортивній школі, тому я прийняла для себе дійсно це вольове для мене рішення податись на цей конкурс. Як кажуть, або пан, або пропав, тому що, бачачи, аналізуючи, куди рухається наш на сьогоднішній день наш заклад протягом останніх там 10 місяців під керівництвом сучасного, як то кажуть, сьогоднішнього керівника. Тому моя стратегія, моє бачення розвитку доцільно відрізняється від цього. От. Тому моя стратегія розвитку заключається в основному це діти. В школі спортивній має пахнути дітьми. Тобто вони мають приходити, рости, розвиватися, поетапно переходити з етапу на етап, ми їх маємо відбирати, якісно відбирати, працювати з дітьми. Ну і, звичайно, на формування збірних команд області, які будуть представляти нашу Україну як на теренах України, так і за її межами. Тобто на сьогоднішній день... Чому так? На сьогоднішній день маємо ситуацію, дітей з 1 червня у нас зменшилось на фактично 200 дітей. Вивільнено 9 тренерів-викладачів. Тобто 200 дітей фактично у нас пішли на вулицю з червня місяця. Це для мене це принципово погано і принципово моє бачення порушує. Тому що скрізь у всіх державних цільових програмах розвитку фізичної культури і спорту, в наших положеннях про дитячу і юнацьку спортивну школу, всіх документах, які регламентують роботу закладу, це в першу чергу приріст дітей, це розвиток. От. На сьогоднішній день його немає. На сьогоднішній день ми вивільнили всіх тренерів-викладачів з баскетболу, жіночого баскетболу. Тобто на сьогоднішній день у нас, тобто відділення баскетболу мертве, жіночого. Це єдине відділення баскетболу в місті Луцьку. От. Ще баскетбол розвивається Новолинськ, Володимир і все. Тобто, яка перспектива взагалі відновлення його з 1 вересня, ми не знаємо. От. І я на сьогоднішній не знаю, керівник не може мені пояснити. Те, що я чула від керівника, це він сказав, жіночого баскетболу в нас не буде з 1 вересня. Ну, якби стратегічно, оскільки я знаю, планується розвиток чоловічого баскетболу, але він і так розвивається в двох закладах міста Луцька. Тобто, на сьогоднішній день можу показати вам, дійсно, є документи, які підтверджують цю ситуацію. На сьогоднішній день ще, наприклад, вивідений тренер з легкої атлетики Хамаза Олена, і буквально 3 дні назад її учень, вона звільнена з 1 червня, її учень виступає на чемпіонаті України, займає 6-е місце. От, тобто він приносить очка, він закріплений за нашою спортивною школою, але він не наш, тому що тренер звільнено. Тобто це групи базової підготовки, це діти, які займаються вже 2-3 роки, які мають якийсь результат, їх вивільняють.
Тобто я цього пояснити не можу, і тому моя стратегія розвитку – це все-таки наповнення спортивної школи профільними спеціалістами. Є випадки, коли не беруться на роботу заслужені тренери України, молоді тренери, які повертаються, які хочуть розвивати, наприклад, елементарний приклад – гандбол, який в нас розвивається, який фактично теж, я можу сказати, вмираючий вид в нашій спортивній школі. Це я констатую факт. От, не просто слова. Ми його не беремо на роботу, тому що нам такі професіонали і профільні люди не потрібні. Тобто це ганебна ситуація, яка порушує мої принципи бачення роботи і бачення розвитку. Багато є скарг, навіть щоб ви розуміли, на відділ праці з порушеннями законів про працю. От. Тому я би хотіла, прийнявши це рішення, йти на керівну посаду, змінити все. Тобто моє бачення в наш час, в час війни, коли дійсно, розуміється, формується свідомість інше, свідоме інше суспільство, мені здається, треба змінювати щось. Ну, я бачу, як то кажуть, в своїй силі щось міняти. Буквально вчора в 10-й вечора телефонують люди з цієї області, тому що я працюю давно, мене знають керівники, заступники, і на сьогоднішній день я знаю, що я є, скажімо так, людиною профільною і можу дати на 90% відповідь на питання по своєму профілю. Тобто вони дзвонять, радяться і питають, тому що ситуація в департаменті, на сьогоднішньому департаменті культури, молоді і спорту, яка склалася, ми дуже часто, навіть і я, якщо в мене якісь запитання, я не знаходжу відповіді в структурному підрозділі. Тобто мені треба самі піднімати законодавство, вичитувати, розуміти, щоб потім дати відповіді, коли мені зателефонують і дадуть відповідь. Тобто, що стосується методичної роботи, скажімо так, це важливо, законодавство важливе в нашій галузі. Я би хотіла відновити роботу закладу як методичного центру спортивної школи. Професійність, як то кажуть, за плечима є, люди, які готові мене підтримати в цьому, є. Я колись була дотична, колись спортивна школа була методичним центром області, і оскільки департамент, ну, поперед, структурний підрозділ, буду називати Волинської обласної державної адміністрації, от, вони робили спробу створення ради директорів області. Ну, спроба ця була невдалою, і на сьогоднішній день, ну, питання відклади, тобто відтерміноване, немає. Я би хотіла, наприклад, дійсно, що ми планували колись відновити, тобто, щоб спортивна школа була методичним центром області. Тобто, можна було б проводити семінарські заняття з залученням профільних спеціалістів не тільки області, і України. Тобто, ми потребуємо розвитку. Ми бачимо про те, що в маленьких селищах, як то кажуть, містечках, дійсно, починають розвиватися види спорту. Їм дуже потрібна підтримка. Вони приїжджають, дивляться в очі і шукають відповідей. Тобто, а відповідей немає, тому що треба хтось, хто візьметься і хто буде це організовувати. На сьогоднішній день, чому склала ситуація з радою директорів невдалою? Тому що ніхто не захотів брати на себе відповідальність. Тобто, це тягар, це дійсно тягар, але безкоштовний тягар, з яким треба працювати. Тобто, прийшовши на посаду, я знаю точно, що це мені під силу, і я готова це робити. Тетяна Миколаївна, добре, час на презентацію вичерпався. Звертаюся до членів комісії, в кого які запитання будуть до учасників. У мене, по суті, виступ з приводу звільнень, ви кажете, працівників 9, там і один тренер і так далі. Це, певно, сумісники, мені так здається. Так. Ну, так сумісників завжди ж на літо звільняють. Законодавці немає звільнення сумісників на літній період. Ну, дивіться, це ж робиться з метою економії бюджетних коштів на виплату заробітної плати. Це ж сумісники. Даю. Ну, я сама просто особисто викладач, у мене такі самі контракти. Ну, так, даю відповідь. Ні, просто це, ну... Я буду зразу аргументувати. Я для себе просто хотів, ще сумісники, чи так. Все, ясно. Зразу аргументую. Угу. Так, звільнення є. Є групи початкової підготовки. Так. Тобто, коли групи тільки набрані, коли це діти 7-8-9-річні, інше питання. Но коли це діти груп базової підготовки, про те, що я сказала, коли дитина виступає вже на чемпіонаті України, і ми тренера вивільняємо, і він просто бере дитину і їде на чемпіонат України, не будучи вже нашим тренером, ну, для мене це дикість. Ну, але це ж така ж практика, певно, з раніше. Економія з фонду заробітної плати. Пояснюю, щомісяця певні особи і певні люди отримують преміальні.
Тобто фонд заробітної плати, значить, наповнений? Можу підтвердити, будь ласка. Добре, дайте. Це все відкрито. Давайте так, ви прийшли тут, у мене є одне питання, будь ласка. Так? Ви тільки звернули увагу на 10 місяців теперішнього керівника. Ви не звертали увагу на минулого керівника? Вам не пам'ятаєте за минулого керівника? І де ви довго свою каденцію працювали? То будьте, будь ласка, толерантні. Давайте, якщо ви вже даєте оцінку за 10 місяців цього керівника, згадайте, будь ласка, минулого, і куди він завів, і як він закінчив. Прокоментуйте, чого ви тоді не реагували, не виходили там з плакатами, заявами і так далі. Не реагували, що той заклад має таку ганебну репутацію з таким ганебним поступком цього ганебного керівника. Ви тільки за 10 місяців звернули увагу. Ну, при всій повазі до вас, я вас повагою ставлюся, але все-таки будьте, ви ж пишете тут, коли в плану вашому розвитку, так, ви пишете чесність, чесність, де я не читаю, це. Так будьте чесними, скажіть за минулого керівника. Можу дати? Так, будь ласка. Так, дивіться, по-перше, перед виходом на роботу я фактично 3 роки була у достатній відпустці. Тобто, ви даєте, дайте, будь ласка, ні, я розумію, мене не було ви даєте відповідь, я ще так, питання я даю, не поставив. Я даю дозвольте. Відповідь, звичайно. Я поставив питання, минулий керівник правильно вів РУСУ? Дивіться, ми говоримо сьогодні, дивіться, на сьогодні ганебний вчинок мого керівника попереднього, він стосується його ганебної поведінки не в кабінеті керівника. Та ви що? Та ви що? Так. Не в кабінеті, так. Але не в закладі. Так. Людина, було, розумієте, людина-керівник. У мене більше немає питання. Людина-керівник. Що стосується розвитку спорту і те, що я можу проаналізувати, що відбувалося на протязі останніх тих років, що стосується спорту. Дійсно, я чекала зміни керівника для того, щоб був розвиток. Тому що дійсно, коли прийшли, це був останній мій рік перед декретною відпусткою, 19-й рік, це дійсно, я можу його проаналізувати 19-й, 18-й, 17-й, 16-й. Тобто, розумієте, занепад був в певних видах спорту. Дійсно був. Тобто, дійсно, профільним, ну, розумієте, профільним видом спорту, ми всі розуміємо, був волейбол. Був на сьогоднішній занепад, день тоді, він так? залишається профільним. Прошу. Був занепад у 18-му році, так? Фінал, ви маєте на увазі? Ну, ви кажете зараз, був занепад. По ні, занепад. Я розумію. Ми приходили до погіршення результативних показників. Так ваш подяка у 18-му року Савченком видана. То ви кажете, занепад був. Дивіться, ви маєте на увазі, за що мені дали... Ні, ну тоді занепад, але ми бачимо... Ні, справи. Я не занепад. Ви розумієте, я про що я говорю? З кожним роком результативні показники, якщо їх проаналізувати, вони падали. Тобто результативні показники. Про що я й говорю? Чому я сьогодні... Можна уточню дещо, пане головуючи? Просто, щоб ми на принципі чесності будуємо так. нашу комісію. Ви кажете, в 18-му році занепад був. Я вам доповідаю, ваша подяка. За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту. Так розвиток чи занепад був у 18-му році? Це був розвиток. Це був розвиток. Ви кажете, занепад. Так. Ні. Почекайте, почекайте. Шановні члени комісії, учасники, давайте не будемо переходити на особистості керівників колишніх, нинішніх. Ми зараз говоримо про навчання, про заклад. Так. Дитячо-юнацьку спортивну школу і її розвиток, і її майбутнє. Оце нас в першу чергу повинно цікавити найбільше. Тим більше, коли, знову ж таки, в вашій презентації в основному була більше критика, ніж десь ви хотіли показати так, як буде це. І тому в мене от є питання от наступного плану. Будь-який навчальний заклад і будь-який розвиток, він передбачає наявність тієї чи іншої ресурсної бази. Це і кадровий потенціал, але багато в чому це фінанси. От і тому десь, коли мова йде про те, що десь вивільняються сумісники і таке інше, так чи інакше, це десь, напевно, спрямовується на те, щоб заощадити якісь кошти. Я хочу просто у вас запитати, звідки ви бачите от ті самі фінансові ресурси і можливості в майбутньому, от як з точки зору керівника? Де їх взяти? Заповнення бюджету? Так, так, так. Ну дивіться, що власний стосується... бюджет не є безмежний, тим паче, що він з кожним роком все зменшується. По-перше, його треба правильно формувати на рік, планувати на рік.
На сьогоднішній день бюджет закритий. Тобто, якщо, знову ж таки, повернемося до попереднього керівника, бюджет був відкритий. От, як би там не було, але його можна було, ми хоча б чули. На сьогоднішній день ми не чуємо, що в нас є. І... Знову ж таки, так, я хочу питати не це, що сьогодні... Ну, якщо в нас є, розумієте, фонд заробітної плати дозволяє преміальні виплачувати, значить, чому ви вільняємо смісники? Скажіть, як ви бачите його? Пане голово, тому коли ми ведемо дискусію, теж не перебувайте, бачите, бо це, ви правильно зауважили. Так. Я всім даю так, право. Так, але просто ми просто хочемо відповіді на питання ті, які ми задаємо. І все головуючий правильно зараз говорить. Так, для того, щоб якісно дати відповідь на ваше запитання, треба бачити хоча б бюджет і цифри. На сьогоднішній день вони закриті, я і не маю до них доступу, розумієте? Побачити, на що я можу розраховувати, я не бачу. Тобто він закритий, тобто доступу до цифр немає. У мене два питання до вас. Скажіть, які ви бачите перспективні напрямки по розвитку спорту, от якби ви очолили. І друге, як ви бачите роботу громад, щоб більше залучити спортсменів не тільки з Луцька, а безпосередньо з громад? Питання зрозуміло, відповідаю. На сьогоднішній день для мене стратегічно, звичайно, зберегти ті види спорту, які в спортивній школі культивуються на сьогоднішній день, які є, їх не втратити. Через те, що дійсно той самий баскетбол жіночий, він унікальний, його ніде в Луцьку більш немає. Тобто ми єдина спортивна школа, де розвивається цей вид спорту. Якщо ми його втратимо, то ми втратимо, я не знаю, чи якась спортивна школа візьметься, чи це місто Луцька, чи обласна спортивна школа якась, ну, наприклад, підпорядкування області, яка візьметься за цей вид. От. Тому ми втрачаємо, як мені пояснювали, наприклад, гендерну рівність. Тобто баскетбол, волейбол розвивається жіночий, розвивається чоловічий. От. Волейбол двохгендерний і так само баскетбол, і дівчата, і чоловіки. Гандбол – те саме. От. Питання в тому, гандбол за дівчат нас ще ніхто не брався, звичайно, навіть і не пробували. Але стратегічно для мене не втратити гандбол чоловічий. Це цікавий вид, тому що на сьогоднішній день Запоріжжя, яке є, як то кажуть, під градами, от наш сам тренер, який там перебував, заслужений тренер, він втратив все майно, все, що він там мав в квартирі, і приїхав сюди в одному спортивному костюмі. От. Тобто, якщо Запоріжжя колись було центром розвитку і чемпіонства з гандболу, то на сьогоднішній день Запоріжжя втратило це. Тобто, ми маємо можливість розвивати гандбол на зовсім іншому стратегічному рівні. І є тренери, які би хотіли би це розвивати. Розумієте, люди, які готові прийти, але їх не взяли на роботу. Які просилися, стояли під дверима. Ну, я вам скажу, може, ви не знаєте за гандбол. Просто так, для інформації. Далі, ще би я... Ну, ми ж наш... Давайте вже хай... Видах спорту, я думаю. Ну, є ж якісь регламенти, ще є, би... просто по суті. Почекайте, давайте дослухаємо це. І там ще ж одне питання. Я розумію, що ще це, по але спорту. По суті, деякі речі, те, що не бралися за жіночий гандбол. Я скажу, що голова обласної ради, просто щоб ви теж знали. Я безпосередньо був на тій участі, то я думаю, що ви трошки не обізнані в тому, що ви не знаєте, що не бралися. Проведена була зустріч з, я не пам'ятаю прізвище людини, яка очолює жіночий волейбол в Україні. Просто це є дніпропетровський бізнесмен, була з ним проведена зустріч, і голова обласної ради і вивчав це питання, і ми хочемо це вид спорту, щоб в нас був на належному рівні. Там іде питання фінансування, там іде великий бюджет для того, щоб був відповідний рівень. Того там робота в тому плані ведеться, там шукаються спонсори, і зустрічі такі проводилися. Просто по гандболу, по так, щоб для інформації, щоб і члени комісії теж знали. Ми про гандбол говоримо. Про волейбол, перепрошую. Я про гандбол. Так, я говорила про гандбол. Перепрошую. Так, я про волейбол, це інше питання. Це питання взагалі я не торкаюсь, того, що там є. Ні, я про гандбол. По другому питанню. Так, і ще би, скажімо так, моє бачення, наприклад, про те, що ми говорили, планували. От, додаткові види спорту, які на сьогоднішній день я би бачила, який є результат. Тому що в 2022 році, наприклад, наша область є першою в Україні по пляжному гандболу. Для пляжного гандболу затрат великих не треба, тобто це фактично ті самі тренери, ті самі діти, тільки правильно
розведені в навчально-тренувальній роботі. Тобто вони просто в літній період більше їхній сезон – літо, а з класичного гандболу – зима, відповідно, осінньо-весняний період. Тобто для... на розвиток гандболу. Ми не про гандбол, так, так, так. Волейболи взагалі зачіпаються достатньо, тобто чоловічий волейбол, жіночий волейбол в нас є, тобто я цього виду спорту взагалі не доказую. Я говорю про ті, які мені би хотілося б, щоб йшли вперед, тому що є можливість. Роботи з громадами. Іменно пляжний волейбол і пляжний гандбол мене цікавить. Я би хотіла би через те, що дивіться, пляжний волейбол – це олімпійський вид спорту. Пляжний гандбол на сьогоднішній день не являється олімпійським спорту видом, але в Лондоні буде презентація його як в майбутньому олімпійського виду спорту. Тобто на Олімпійських іграх цих буде показові ігри будуть пляжного гандболу. І вже фактично після засідання Міжнародного олімпійського комітету планується введення після в Парижі, боже, в Парижі олімпіада. От буде засідання, і все-таки пляжний гандбол буде введений. Ну, прогнозується, і це вже прогнозовано є. От що він буде все-таки олімпійським видом спорту. Навіть того року, скажімо так, питання піднімалося, щоб ви розуміли. У нас є літні майданчики, ви знаєте, в центрі міста. Ми от навіть розробляли проект план. У нас вже завершується будь-який регламент, тому ще оце зараз. Робота з громадами, розкажіть, будь ласка, швиденько. Прошу. Робота з громадами, друге питання. З громадами? Дивіться, в нас є тренери-викладачі, які працюють в громадах на сьогоднішній день. От, ну, вони, звичайно, більшості сумісників, вони всі вивільнені. Є один сумісник, який працює в Городищенській громаді, тобто в селі Шклінь, Мізнюк Леонід Іванович, який нас курує легкою атлетикою. От, тобто є тренери, які би хотіли на сьогоднішній день дійсно бути дотичними до нашої спортивної школи, оскільки ще тим більше зараз в Володимир-Волинську відкривається спортивний ліцей-інтернат. Це стратегічно залучати людей, залучати дітей, проводити змагання по відбору дітей, навіть із цей профільний спортивний ліцей, що стосується навіть і волейболу, через те, що це один із, як то кажуть, стратегічно було введення волейболу в Володимир-Волинському ліцеї. Тобто робота з громадами, оцей методичний центр, щоб ви розуміли, про який я говорила, він і є отою складовою роботи з громадами. Це дає можливість спілкуватися з громадами. Залучення і виїзди. Прошу? Чи впровадити залучення, виїзди на місця? Ви маєте назву громади? Ну, грубо кажучи, моє роз'яснення роботи серед взагалі молоді. Ідеально, коли проводяться найкраще спілкування, це коли проводяться змагання. Під ці змагання залучаються керівники певні, тобто залучаються, запрошуються і проводяться показові перемовини, співбесіди, скажімо так, якісь робочі групи, засідання робочих груп, розумієте? Тобто, але робота в телефонному режимі, розумієте, йде постійно. Тобто я, наприклад, на зв'язку з директорами, заступниками всіх громад. Добре, шановні члени комісії, я пропоную на цьому завершити наше обговорення. Так, подякувати Наталії Миколаївні за її інформацію і закликати іншого учасника. Чекайте. Дякую. Дякую. Добрий день, сідайте. Так, Дмитро Леонідович, поки ви збираєтеся з думками, я коротко озвучу, як ми працюємо. Значить, для презентації стратегії розвитку закладу вам надаємо 7 хвилин. По закінченню вашої презентації ми задаємо вам запитання і будемо готові почути на них відповіді. Ця процедура буде тривати до 10 хвилин, ну і 5 хвилин у нас для обговорення. Зрозуміли, так? Тому, шановні члени комісії, будьте уважні, час пішов. Дмитро Леонідович, будь ласка. План розвитку. Ну, саме найголовніше, доброго дня усім членам комісії. Дякую за надання слова. План розвитку – це найперше обласна спортивна школа. Трішки за останній час, так як я слідкував за нею, зовсім не так працює, так як має працювати. І саме найосновніше, це ми відштовхуємося від тренерів. Найголовніше, нам потрібно зберегти фахових професійних тренерів, які будуть підвищувати кваліфікацію спортивної школи, адже, так як мені вже відомо, школа раніше мала вищу категорію, на сьогоднішній день школа має першу категорію, і це обласна дитячо-юнацька спортивна школа, вона досить велика як і в області, так і в місті, тому
Школа має повернутися на вищу категорію, і все, що від мене буде залежати, буду максимум прикладати зусиль, щоб школа досягнула той самий ранг. Так як школа раніше славилася одним волейболом, але так як мені відомо було по статистиці, по документах, на розвиток спортивної школи виділялися немалі кошти, але все спрямовувалося під один під одне відділення. В мою чергу, так воно не має бути, має рівномірно все розподілятися по інших відділеннях, так як на сьогоднішній день в обласній спортивній школі є 5 відділень – це волейбол жінки, гандбол чоловіки, легка атлетика, спортивна акробатика та баскетбол жіночі. У 22-му році на тренерській нараді я запропонував всім тренерам трішки поправити статут і до деяких відділень, ну, додати, от, наприклад, як баскетбол, щоб додати чоловіків, до волейболу також додати чоловіків, до гандболу додати жінок, щоб воно можна було, ну, рівномірно заробляти рейтингові очка. Хочу ще сказати, що школа дуже добре, що погоджується все обласним бюджетом, але спортивна школа не повинна б завжди чекати, ну, що обласний бюджет, але коли є вільні часи, і ми з 10 серпня, коли мене призначили на ТВО посаду директора обласної ДДЮ США, коли я ознайомився з навчальним розкладом тренерів, як працюють, дуже було багато таких прогавин в тому часі, і я погоджував постійно все з тренерами, щоб не було таких розривів, і тим часом, щоб школа могла заробляти додаткові кошти на спецрахунок, щоб можна було не тільки утримуватися від обласного бюджету, а також ще можна було за рахунок спецфонду, щоб можна було витрачати як на обладнання в школу, як на технічну матеріальну базу, і так само, звичайно, інвентар для спортсменів. Адже коли я заступив на посаду ТВО, дуже багато по документах інвентарю було, виходить, а коли в наявності, його, на жаль, немає. Тому в першу чергу, коли я розпочав з серпня місяця, з вересня місяця, завдяки допомозі певним меценатам, певним благодійникам, додаткового бізнесу, хорошим друзям, так як в спорті вже не один десяток років я і професійно займався, тому поступово ми почали на кожне відділення, і от, ну, наприклад, почну там от з баскетболу, то були закуплені баскетбольні м'ячі, на гандбол були теж закуплені гандбольні м'ячі, на легку атлетику були закуплені, ну, з деякою допомогою обласного бюджету і з деякою допомогою інших меценатів. Були на легку атлетику закуплені бігові шипівки для спортсменів і стрибкові бар'єри, щоб можна було нормально проводити тренувальний процес для волейбольної команди. Дівчаток було теж придбано три форми було, так як одна команда в нас в 22-му році виступала в першій лізі, то ми повністю її оділи в спортивну форму. Це та форма, яка можна було дівчаткам грати на спортивному майданчику. Спортивні акробатиці ми, ну, допомагали. В 22-му році мали вони виїзди на інші змагання, то теж ми менше затрагували обласний бюджет, а ходив по всіх інстанціях додаткових, ну, шукав додаткові кошти, щоб люди долучалися і поїздки спрямовувалися в належному стані, щоб з кожного відділення тренер підходив і казав, що потрібно там виступати на змаганнях, дуже багато. Тому що якщо тільки тренувальний процес, то не буде ніякого результату. Чим більше, ну, моя система така, чим більше ми будемо змагатися, чим будуть більше дітки змагатися, тим буде більше воно давати користь, результат. Адже, так як за свою спортивну практику хочу згадати, чим більше самих змагань, тим більше результат приходить. Того, що, ну, не можна постійно тренуватися, а без змагань. А так як мені було відомо, так як вже більш познайомився з тренерами,
Дуже багато було таких, що коли зверталися до екс-керівника і її підопічної заступниці, дуже була швидка відмова, що немає коштів. І це, ну, так не має бути. І найболючіше питання це було завжди, можна сказати, спрямовано з акробатикою, так як виїзди дуже не дешеві, вони за кордоном завжди літали за кордон на всесвітніх і іграх були, і на чемпіонатах світу, і Європи, і кожна поїздка, от як зараз останній раз їздили на перший етап Кубку світу, їздили в Португалію, поїздка затратилася біля 90 тисяч гривень. З обласного бюджету ми тільки взяли 15 тисяч гривень, далі шукав додатково коштів, як і батьки по пару гривень, ну, скидалися, допомагали для команди, і голова обласної ради Григорій Вікторович Недопав теж дуже сильно посприяв, надав певних меценатів. Департамент молоді, департамент культури, молоді та спорту теж посприяв своєю долею. Тому має воно все, немає, ну, на мою думку, воно не має все осідатися з обласного бюджету, а також шукати додаткові кошти. Навіть хочу зазначити, навіть нещодавно, коли в нас проходила попередня тарифікація перед відпусками тренерів, так як з червня місяця тренера їдуть від відпуску, і попередньо ми затверджуємо їм попередню тарифікацію, так як вони відпрацювали вже рік, і з кожним навантаженням, декого групи по навантаженню можуть переходити з однієї групи в іншу групу, а дехто, можливо, залишається на тому рівні. І навіть прикро, в свою чергу, почув навіть такий один неприємний дуже для мене момент, коли тренер-сумісник з відділення баскетболу, з жіночого баскетболу, сказав, я не буду приходити до тебе і не буду просити, вибачте на слово, клянчити гроші за те, щоб десь поїхати на змагання. Він сказав, це не в моєму авторитеті, щоб десь так просити. Каже, тобі дуже добре, каже, коли ти дзвониш по всіх інстанціях і тобі дуже додатково, швидко, ну, сприяють. То хочу сказати, роль керівника спортивного закладу чи будь-якого іншого закладу не сісти в крісло і, ну, не сидіти, а навпаки ходити, вибивати. І навіть, скажу вам чесно, відверто, навіть деколи і потрібно і простягнути руку, і деколи нахилитися, да, просити. Тому, ну, менеджерська робота, ну, менеджерська робота керівника, це в першу чергу він має дбати за свій спортивний заклад, а так як в цьому закладі, ну, тренується дуже велика кількість діток, і тому як можна, чим більше потрібно ходити вибивати, щоб дітки мали змогу, як, повторюсь знов, як з інвентарем мали можливості тренуватися, як, щоб мали також і спортивний одяг, і так само, звичайно, з виїздами на спортивні змагання. Адже без виїздів на спортивні змагання не буде ніякого результату. Адже ми всі, адже наші тренери, які працюють в спортивній школі, тренують максимум більшість свого життя, віддають це все на роботі, да, і кожен, зараз, вибачайте, договорю, і кожен тренер ставить перед собою ціль, бере хороших спортивних спортсменів, діток і вкладає свою душу, тіло повністю, все, щоб досягнути як найвищих результатів. Добре, дякуємо вам за ваше бачення розвитку закладу. Шановні члени комісії, в кого будуть запитання до учасника? Ігор Богданович, будь ласка. Дуже, ну, таблиця, от я рекомендую Юрію Петровичу, да, вас теж є. Можливо, ми, до речі, візьмемо таку таблицю, залучимо і стандартну. Це вона стандартна йде? Не стандартна, це вони просто але питання схожі, так. Да. Що я хотів запитати, а чому немає до залучених джерел фінансування ОТГ? Вони не мають бажання, да, якби, ну, вони свої, на своїй території більше пріоритет ставлять розвиток спорту, так? Чи в принципі, ви так, з ОТГ працюєте? Ми з ОТГ працюємо, і в планах в мене більше розширятися по тренерах-сумісникам, щоб можна було залучати тренерів-сумісників. Навіть, повторюся, от, коли ми проводили зараз, ну, дуже багато спортивних заходів, трішки почав започатковувати в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі, і деякі тренера-сумісники то самі шукали меценатів, щоб, ну, приїхати в місто Луцьк на спортивні змагання. Казали, що, ну, їм це поки що, ну, нормально, і вони в силі домовитися на своїх місцях, ну, приїхати отак. Угу. Ну, просто ви джерела фінансування міста і ОТГ, як, ну,
принципі, в ту таблицю можна дописати та інші джерела фінансування? Ні, я для себе думаю, чи ви я для себе вперше складав таку табличку, то на свій розсуд то ні, це дуже добре вийшло. Просто я думаю, що додатково джерела фінансування, щоб були ОТГ і міста. Якщо я не думаю, що ви з ними не проводили роботу, проводили, вони напевно відмовляють. Ми постійно спілкуємось так. Більше на свої заклади. І друге питання, з червня місяця така інформація, що з червня місяця 200 дітей там щось скоротили, зменшили щось така. Цього року? Так. Тобто за останній рік на 200 вихованців зменшили все це? Ну, з попередній конкурсант довів таку тезу, що 9 викладачів-сумісників, просто викладачів було звільнено, і з ними пішло 200 дітей. Ну, ми потім в кінці все-таки зрозуміли, що це були викладачі-сумісники щодо дітей. Добре, дякую за запитання. Це все з кожним роком, це не новітня технологія. Тренери-сумісники, вони з вересня місяця практично, ну, по вересень, але так, як мені відомо, і до моєї каденції, так, як мені говорили, що на літній період завжди тренера-сумісники, їх потрібно звільняти. На рахунок дітей, діти нікуди не поділися, діти завжди є прикріплені до своїх тренерів, в списках вони все залишаються, і коли тренери виходять з середини серпня, ну, кожен там по-різному тренер. Те, що ви говорили, оптимізація. Щоб економічно, кошти, що, кошти зберігалися, того, що, так як мені відомо, те, що, наприклад, ну, повторюсь, не буду фамілію озвучувати, так як перед моєю новою каденцією заступниця говорила, що деякі тренери не були звільнені, це було на розсуд керівника, але по правильному, по закону, їх на літній період потрібно було звільняти. Да, на канікулярний звільняти. На рахунок дітей діти нікуди не розбігаються, а навпаки, і хочу сказати, навіть канікули. Канікули дітей, це так, як в школах, їх ж ніхто так само зі школи не відчисляє, і, ну, як і загальноосвітньої школи не відчисляє, так і спортивної школи. Хочу навіть, ну, тобто по звіту зменшення немає. По звіту зменшення немає. Це по процесу нормально, на літній період воно все, ну, тренери-сумісники звільняються. Будь ласка, Юрій Васильович. Які ви бачите перспективні напрямки, з якими варто розширювати роботу? І як ви бачите більше залучення дітей до спорту, особливо дітей з громад, не тільки з Луцька? Дякую за запитання. Дуже таке, знаєте, цікаве питання, і на рахунок відділення обласна спортивна школа, на мою думку, вона має розширятися і має додатково додатися з інших відділень. Адже для такої великої спортивної машини 5 відділень – це за дуже мало. І так як я слідкую останні роки за розвитком спорту як в області, як в місті, так як і по Україні, попередньо, ну, на мою думку, хотілося б додатись, ну, наймасовіше, це, звичайно, це дітки зараз дуже ринулися, вони такі, як і раніше було, це футбол і міні-футзал, дуже б хотілося б додати, але це все з погодженням тільки тренерів, тренерів спортивної школи. Було попереднє обговорення в кінці 22-го року з відділенням стрільби з луку, адже на сьогоднішній день дуже хороші результати вони показують як і в області, і в місті, і, ну, і по Україні, і по світу. Ще б хотілося б додати велоспорт, теж нас на Волині, на кожній Олімпіаді теж з Волині були дівчата представлені, коли навчався навіть на факультеті фізичної культури і спорту в університеті, то одногрупниця теж представляла на Олімпійських іграх. Дуже багато можна додати, але додати це одне, але якщо додати кожне відділення, звичайно, це буде розширювати, збільшуватися буде штат і збільшуватися будуть це ставки, тому що це треба буде звертатися до обласної ради, щоб це все повністю збільшуватись. На сьогоднішній день маємо з того, що маємо, і маємо, ну, мусимо використовувати ці всі моменти. Дуже багато, ну, от навіть якщо слідкував за спортивною школою ДЮСШ номер 4, яка знаходиться в місті Луцьку,
підпорядковується департаменту молоді і спорту Луцької міської ради, вони відкрили відділення біатлону. Дуже теж хороші дає результати. Але тут є дуже такі моменти, що в кожній спортивній школі є поєднання таких самих видів спорту. Але навпаки, якщо грамотно це все розвести по руках, наприклад, в одній спортивній школі там з дітками з такого віку займаються, в іншій спортивній школі з такого віку, тому конкуренція має бути обов'язкова. Чим буде більше на своїх місцях буде більше конкуренція, тим будуть хороші спортивні результати як для нашої Волинської області, так і будуть виступати на рівні чемпіонату України. Ну і, звичайно, найбільше захищати кольори членів збірної команди України. Дякую. Олена Олексіївна, є питання? У мене два коротких. Перше, як по статистиці, по попередньому вашому звіту, дивилася вас там волейбол, вас на стандартному рівні 4-5 груп, так, відділення, а гандбол різко виріс з, там, по-моєму, з 3 чи 4 до 9 груп, так? Тобто це перспективний напрямок, його можна розвивати, він? Звичайно. Звичайно, це перспективне, ніхто не відхиляється, це да, і плюс в мене навіть таке бачення перед останнє, коли була тарифікація, я з тренерами спілкувався, і ми на подальше навіть поспілкувалися, так як осінь, зима, весна, діти грають гандбол в залі, а влітку більшості ті самі діти займаються на пляжному гандболі, і так як збірна України в нас на сьогоднішній день, і в мене в спортивній школі є тренера, які теж долучені до збірної команди України, вони їздять на навчально-тренувальні збори, і по всіх змаганнях, що по пляжному гандболу. Тому з тренерами сиділи, спілкувалися, і маємо дійти до якоїсь певної думки, можливо, гандбол ще зробити, щоб відділення було і пляжного гандболу. Адже, так як мені відомо, тренера розказували, що є таке далеке бачення, що на наступних Олімпійських іграх його пляжний гандбол мають вести в цикл Олімпійських ігор. Так. І друге питання коротке. Оздоровлення, відновлення, реабілітація на базах відпочинку спортивного оздоровчих центрах. Я знаю, що державна програма це не передбачено. Ви написали в джерелах надходження спонсори, благодійні фонди, меценати. Це все взагалі то для дітей, наскільки я знаю, це взагалі як заохочення навіть у ці літні табори спортивні. Ви не пропрацьовували з нашими комунальними підприємствами, до прикладу, там от Лісова пісня, Пролізок. Можливо, на їхній базі вам би було просто це дешевше залученням у цих спонсорських благодійних фондів проводити такі заходи? Не спілкувався ще, але нещодавно ми спілкувалися після приїзду дітей з чемпіонату України з Львівської області, з Хирова, і тренери до мене вже підходили із такою пропозицією, щоб на початку серпня трішки таку відновлювальну спортивну базу, вони пропонують поїхати на відпочинок, на двотижневий відпочинок з Горани поїхати. Але дякую за таке побажання, знайду контакти і поспілкуюся з певними людьми, щоб обмінюватися досвідом і щоб можна було діток на оздоровлення, на відновлення в такі наші... Головне, що навіть як заохочення, бо воно так от спрацьовує, наскільки я знаю. Це дякую вам. І оздоровлення разом. І тоді від мене саме останнє запитання. Жіночому баскетболу бути в ДЮСШ? Всім видам бути і навпаки більше розширятися. І моє завдання, щоб кожне відділення працювало на рейтинг спортивної школи, щоб не просто так, повторюю знов, щоб з обласного бюджету виділялися кошти, а кошти виділяються, а бюджет не виправдовує себе. Тому кожен тренер має відпрацьовувати від А до Я, а звичайно, коригування на місці будемо робити і десь перспективним відділенням більше поблажкам, тим меншим, але, звичайно, нікого не маємо залишати, а на розвиток спортивної галузі Волині маємо розвивати. Добре, дякую. Завершили співбесіду з Піддубним Дмитром Леонідовичем. Чекайте рішення комісії. Шановні члени комісії, хочу нагадати, що ми переходимо до наступного етапу нашого конкурсного відбору. Відповідно до 28 пункту нашого положення, в нас голосування відбувається в закритому режимі. Так, значить, шановні учасники конкурсу, хочу привітати вас з закінченням конкурсних усіх процедур, хвилювань і
Знаю, що обидва учасники щиро вболівають за те, щоб наша обласна дитячо-юнацька спортивна школа, як і члени комісії, як і депутати, прагнуть, щоб вона максимально розвивалася і була однією з найкращих шкіл у нас в Україні. От, ми уважно прослухали ваші презентації, ваше бачення стратегії розвитку. Ми дискутували, провели голосування, і я хочу сказати, що за результатами нашого голосування комісія визнала переможцем конкурсу на заняття посади директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи та буде рекомендувати призначити на посаду директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи терміном на 3 роки Піддубного Дмитра Леонідовича. Тому Дмитро Леонідович, ще буде профільна комісія, буде сесія обласної ради. Наталія Миколаївна, дякуємо вам за участь у конкурсі. Ну і всього працюйте, працюйте і шукайте порозуміння, да, і втілюйте, да, всі плани. У вас теж великий досвід, втілюйте ваші ідеї. Все, до побачення. Дякую.